Ми вже в студії громадського маємо наступного гостя. Це Марго Гонтар, засновник сайту StopFake. Щойно ви могли бачити її, власне, у випуску StopFake, 16-й випуск це був. Щодо того, як Марго і її колега... Аліна? Аліна, так, як ви розвінчуєте ті речі, які намагаються росіяни показувати, зокрема, в Росії, я так розумію, на весь світ. Чи вам не здається, от я зараз дивлюся те, що ви показуєте, раніше дивилася ваші випуски, чи вам не здається, що це дійсно спеціальні люди сидять і вибирають там в Росії? Це? Ну, звичайно, це, в принципі, це не просто здається, а це, я думаю, це і є такі канали, тобто, маю на увазі фінансування цих людей, яких є певна ціла група, тобто це, в принципі, така машина по створенню певного образу, знаєте, який підтримує кремлівський режим. Мені на увазі саме вибирають оці шматочки, як так, з великого так, інтерв'ю. І, в принципі, якщо дуже багато дивитися, то ти можеш помітити певну логіку того, що відбувається. Тобто, навіть от те, що ми брали в випуску про шматок з цим солдатом, тобто, коли вони беруть і змінюють акценти, і потім підставляють, то воно, ну, тобто, воно достатньо логічно. Тобто, вони ж бачили попередню версію, де звідки це було. Тобто, людина не могла це робити, ну, не розуміючи, що вона робить. Це ще й було відео громадського, я думаю, я бачу, що вони його так збільшили. Звідки взагалі прийшла ідея цим займатися? І чи там хтось фінансово це підтримує, чи це тільки ініціатива? Розкажіть. Ну, від початку це, в принципі, відбулося так, що Євгеній Феченко, який є директором Могилянської школи журналістики, написав таке, як заклик на Фейсбуку, про те, що давайте зберемося і подумаємо, що ми можемо зробити. Ось це якраз було 2 березня, коли там було, Росія оголосила Україні війну і все інше. І всі зібралися, тобто якраз почали обговорювати, багато звучала думка про російську пропаганду, що дуже багато є незрозумілих новин, тобто незрозуміло, де є правдива якась сторона. І вже тоді з'явилася ідея, знаєте, одного місця, де зібрані всі спростування, і, ну, які є, ми беремо іноді чиїсь готові і робимо лінк, щоб було, ну, видно, як працює ця машина, що це не якісь такі, знаєте, випадкові помилки. Це фінансування якось відбувається, чи це ініціатива така? Ну, ми взагалі починали просто як волонтерський проект, навіть самі там вкладали гроші на хостинги, все це інше. А надалі було вирішено звернутися ось до читачів по допомогу, тобто ця система краудфандингу фактично. Тобто кожен читач там може надсилати певну кількість, але це саме просто читачі окремі. Тобто це їх є велика кількість, немає одного джерела, який так, знаєте, максимально нас фінансує. Регулярно є регулярність якась виходу ваших випусків, чи коли назбирали? Ви маєте на увазі відеовипуски? Так, відеовипуски. Ну, вони виходять щотижня, і, в принципі, тобто, ми взагалі почали їх тоді достатньо так, трошки наобум, тому що ми тоді вже писали новини, але читачі багато нам закликали робити якийсь відеоконтент, тому що їм немає чого протиставити відео якимось фейкам або таким дуже, знаєте, багато є якісь відеошоу, які антиукраїнських, скажімо так. І вони казали, давайте вже щось робіть. І якраз одночасно виникла ця ідея, і потім вже ми побачили, що гарно це робити, ну, зрозуміло, з регулярністю, яку читачі розуміють, і було вирішено, якби робити це так, щоб випускати щопонеділка. І вже ми маємо результати, тому що там, наприклад, коли там трошки затримується випуск в понеділок, там може відразу зранку, то читачі вже, а де випуск, де випуск? Скажіть, я бачу, що ви російською мовою ведете це, для, так розумію, для того, щоб достукатися до росіян якихось свідомих. Ну, тому що вони є однією з, скажімо, основної аудиторії, на кого направлений цей ресурс. Тобто він направлений на людей, які є споживачами російських, в першу чергу, медіа. Тому що ми, звичайно, намагаємося розвінчувати фейки, які ми знаходимо в українських медіа також. І або там, наприклад, в соціальних мережах, якщо вони є небезпечними по кількості поширенню. Але в першу чергу, як ми починали, то все-таки головну небезпеку і досі, я думаю, несуть саме російські медіа. Чи є якийсь відгук від росіян, власне, від людей, які були російсько орієнтовані? Я так розумію, що у вас там багато дискусій відбувається, але, власне, від росіян, які є? Дуже багато. І насправді, що приємно, багато позитивних. Є, звичайно, і не дуже. Але дуже багато позитивних, що навіть,
навіть такі, що кажуть, ось тільки вас і дивлюсь, і що взагалі ніяких інших ресурсів у нас тут в Росії вже немає, ну, в такому плані. Це дуже приємно чути, ось. І є також українці, наприклад, які пишуть, що їм вдається завдяки нашим ресурсам якимось переконувати своїх колег, ну, там, друзів з Росії, тобто їм вдається їм пояснити, що... Ви кажете, не дуже позитивні, тобто все-таки навіть от конструктивні речі, переконання фактами не працює з деякими росіянами. Ну, знов таки, тут складно сказати, чи вони справді, наприклад, так погано про нас думають, коли так погано думають, чи це їм заплатили за це. Тобто, знов-таки, ми розуміємо, що вже не секрет, що є ці кремлеботи, і тому це складно розрізнити. Тому що іноді буває ну, таке, на грані бреда, звичайно, ці повідомлення. Але це, ну, буває конструктивна критика, але її там чуть. Тобто, наприклад, дайте це, приберіть це. Більшою мірою це просто, емоційні якісь просто хейтери речі, такі, та. Знаєте. Так, я зрозуміла. Ми знаємо, хто ви в такому випадку. Та, і ми вас знайдемо, так? Да. От є, зараз покажемо кілька прикладів, які в ваших випусках, я думаю, була ця редакторська група наша підібрала. От. І це, власне, просто свіжі фейки. Свіжі фейки, так, які? Да. А, ну, це з вашого, напевно, з вашого сайту. Тобто, зараз ми там думали, будемо показувати це на екрані. О, дівчинку, так. Да. Так, напевно, ви краще розкажіть, тому що це от... А це, власне, така приклад емоційно, приклад маніпуляції, я думаю, і саме емоційним моментом. Ну, і знаєте, там, якщо ви в кадрі поміщаєте дитину, тварину або літню людину, то успіх гарантований. Тобто це, ну, апеляція до того, що це наче постраждала дитина в Слов'янську, тобто під час однієї, ну, тобто от під час події, власне, 19 червня. Але насправді правда в тому, що це дійсно постраждала дитина, але от нижче, до речі, якщо ви виснете, ви бачите стаття, яка була, от бачите, ще минулого року, тобто це дівчинка, яка, власне, сама вона з Криму, але вона постраждала, вона у Львові, тобто на неї впала частина архітектурного балкону. А, власне. Я пам'ятаю та цю історію. Тобто проблема в тому, що, власне, ця от дівчинка Діана, вона насправді, на жаль, загинула в цьому юному віці, але, тобто, ні Слов'янськ, ні хто-небудь зі сторін цього конфлікту не були до цього пишеті взагалі ніяк. Ось. Але проблема з такими от прикладами, їх дуже багато було. Там цілий, ми навіть статті окремі робили про там діти на сході, тому що їх там дуже багато було. Проблема саме в тому, що, ну, якби, знаєте, це давить на жалість, так апелює до емоцій, але, ну, це насправді, як ти це перевіриш? Якщо ти не будеш це спеціально гуглити кожну картинку з дитинами, то ти, в принципі, не побачиш. І воно ж так, знаєте, тобто, ну, зрозуміло, що це не люди, якщо вони там побивають дітей. Так, ну, власне, були, є загиблі діти на Сході, там є, кілька дітей, на жаль, є, але Росія вже, ще до того, як з'явились перші загиблі, вони вже почали публікувати знімки. І... Так, проблема насправді в тому, що, звичайно, це, ну, на жаль, вони є, але проблема в тому, що ми говоримо про певний фактаж. Тобто, коли ти маєш фотографії, це певний доказ. І коли ти маніпулюєш їм, а люди тобі вірять, тобто тут у нас є проблема. Тому що, якщо щось цим чим маніпулюють, не є правдою. Чи взагалі за вашими спостереженнями такі от, скажімо так, бажання перевірки і перевірки фактів, воно у росіян існує взагалі? Бо от у нас, українців, вже ми настільки звикли не довіряти, тому що там є від влади, від офіційних, всі перевіряють все. Ну, є таке, да, у нас. Я от якраз поки їхала сюди і слухала довго від людини, що він звик все перевіряти і навіть намагається перевіряти, дивлячись російські медіа також, але таке. Мені здається, там більше довіра до медіа, в принципі. Ну і знов-таки, насправді, якщо ви довго подивитесь будь-який телерепортаж якийсь з російських цих каналів, вони роблять це реально якісно. Тобто ти хочеш їм вірити, починаючи з хвилини 20-ї. Вони так це емоційно красиво підводять одне до одного. Тобто там навіть важко причепити. Питися іноді буває. Але є частина, звичайно, таких, я б сказала, свідомих людей, які живуть в Росії, які хочуть отримувати якісну інформацію. Просто, ну, тобто, якщо почитати цих людей, так само, я не знаю, ну, тобто, мені згадується відомий блогер Ілля Варламов, наприклад, який саме їздив сюди і намагався дивитися своїми очима, то багато з таких от людей такого плану, вони якраз і діляться враженням, що після от всієї цієї історії з Кримом і всіх цих, на перший погляд, імперських успіхів Росії, якось трохи у більшої іншої частини росіян трохи такий екстаз відбувся. І через те, тобто, можливо, складніше з цим моментом перевірки інформації, тому що наче
навіщо, якщо це так в якомусь плані гарно розвивається, якщо ти живеш в великому місті і ти не знаєш, що насправді відбувається з економікою, наприклад. Так. Ну, тобто, і кому йдуть чи дотації йдуть в Крим, наприклад, і ці всі маленькі деталі. Ще покажемо відео, це фейкове відео вибуху залізничного мосту у Запоріжжі. Ми його можемо показати, так? Чи мені виводити? Так, можемо. А також тепер покажемо відео, це оригінальне відео мосту через Огайо, між іншим, Сполучені Штати. Воно було розміщене 24 липня 2013 року. От це, власне, і є це оригінальне відео. Чи це було передбачуваний підрив, та Марго, ви знаєте, власне, про цю історію? Власне, так. Проблема в тому, що це знов такий гарний приклад. Але з відео трохи завтра складніше, коли береться оригінальне справжнє відео, і воно підставляється як інше, тобто і подається. І дуже мало з ким, хто насправді розбирається з цим також. Але, до речі, якщо порівняти це з фотографіями, то це набагато. Тобто, якщо фотографії дійсно можна там перетягнути в цей Google і воно швидше самопрацьовує, то з відео це треба вже, або робити якісь скріни, або вам потрібні натяки, що хтось це бачив десь. Або потрібні реально треба знання. Просто вбивати, тобто, наприклад, там мост, падіння, впав, вибух. І переглядати всі відео. Ми це робили з таким достатньо старою ситуацією, яка була звернення матері вбитого солдата. І там просто доводилось там мати, звернення, солдат. Тобто для того, щоб знайти повне відео, тому що там можна було побачити, що ця версія, яка була зроблена, наче її звернення до київської влади, воно було там набагато коротше, щось там 1.5 хвилини, коли оригінальне було там, здається, більше 3 хвилин. І ще справжнє відео вибуху, яке було дійсно мало місце вибуху Запоріжжя. Давайте ми покажемо, як це по-справжньому було, а не відео з Огайо. Це насправді, це точніше не під час вибуху, а наслідки цього так званого вибуху у Запоріжжі. Це було 24 червня, от кілька днів тому. І насправді ви бачили, як це відрізнялося від того відео з Огайо, яке хотіли показати представити, нам. Представити, як Запорізька область.
там. Ну, але ефектніше, знаєте ж, погодитися. Так, звісно, ефектніше, і я впевнена, що такі речі дуже швидко набирають, перепощують. Більше того, тобто багато, я думаю, журналістів можуть не встигнути, знаєте, там, наприклад, там швидкість, все, ну, треба швидко зробити, там, вбив, воно вибивається, і, ну, ти будеш це брати, а тільки потім, можливо, в якийсь момент хтось тобі пояснить, що це не те відео. Угу. Тобто на те, в принципі, розраховано, тобто в тому і проблема, що в залежності від фактично того версію, від тої версії, якою ти хочеш вірити, ти можеш знайти докази, скажімо, під кожну з них. Так. От іще хочу з вашого, знову ж таки, сайту за 24 червня в Україні бойці дивізії ВДВ масово уволилися служби із-за нежелання воювати. Да? От розкажіть нам про це, щоб я не зачитувала. Слухайте. Да. Ну, давайте тоді там. Да, це єдина історія, просто конкретно з нею займалася наш колега. Угу. Інформація по інформації російського агентства та Артас, авторитетне агентство з дуже давньою історією. Ще не більшості читачів авторитетне. Якоби около 400 воєнослужащих віддільної 25-ї Дніпропетровської дивізії. І там окремі деталі ще з тим, що технічні, знов-таки, внизу у нас будуть докази щодо навіть самої назви бригади, щоб там є певні технічні деталі, що вона навіть не так, здається, прямо зараз називається. Так, вона називається аеромобільна, так, взагалі, тобто, наскільки там, я пам'ятаю. Так, так. Тобто це якраз моменти, тому що ми мали це в ще одному фейку, коли теж про львівську якусь там бригаду, що вони використали стару назву, коли ми для зверталися. Для того, щоб не можна було судитися? Чи... Я не впевнена, для чого конкретно, але потім, коли ми зв'язувалися з нашими там контактами в Міноборони, то вони казали, що взагалі вони, певно, не знають, і використали те, що написано на Вікіпедії, а насправді вона там вже змінила назву. Це що Дніпропетровська аеромобільна, це, по-моєму, всі знають. Мені здається, вони це роблять для того, щоб не було юридичного навіть способу. Це все-таки та Артас. Ну, можливо, але це юмор якраз, ну, тобто, знаєте, гумор в тому, що вони, ну, тобто, навіть це вже показує, що це така підозріла інформація. Ну, і, власне, так, тут ми мали спростування Міноборони, от, про те, що, де вони конкретно сказали про Інтертас. Та, про те, що це не відповідає дійсності. От. Ну, насправді ми не так багато беремо тільки одне звернення, тобто ми намагаємося ще більше якихось аргументів використовувати. Угу. Але там воно буває по-різному. І також вони от підкреслюють Міноборони, що це фотографія, яка використана, вона з часів Кримської війни. Ну, тобто з часів окупації Криму російськими військовими. Але проблема, яку ми тут маємо, насправді, в тому, що певна кількість читачів, вони, коли ти намагаємося, знов-таки, складно сказати, вони насправді так думають, чи вони, ну, знаєте, там їх найняли для того, щоб вони таке казали. Угу. Але я стикаюся з тим, що отримую коментарі, типу, там, ну, помилились один раз, ну і що? Ну, використали не зовсім ту інформацію, ну, але ж сама інформація є правдою. І ти розумієш, що у деяких людей є, ну, знаєте, недостатньо чітке, мені здається, усвідомлення того, тобто, як працює ця інформація, що відбувається, що, типу, фотографія має відповідати інформації, що uh-huh. це не просто картинка, ну, як в соціальній мережі, хтось бере картинку, там, не знаю, з романтичною дівчинкою, пише щасливе. Тобто, що це має бути, ну, реальна інформація і зображення. Так. От іще покажемо ще одне відео. Це про цю відому гастролерку Ципко. О, виступала в ролі постраждалої в одеській трагедії. Давайте, Аню, ну, нагадаємо. Зачекай, будь ласка, з цим відео ми трошки почекаємо, бо під Верховною Радою нібито зірвалася граната. Є звідти стрім спільно ТВ. Зараз спробуємо видати і подивитися, що там власне відбувається. Жіночка зробила якесь архітекторське рішення і щось тягне перегородку. Як би то і б'ють ремеями люди практичної самооборони. І тепер виходять ближче до міліції. Міліція все ще нічого не робить, навіть не заступається. Як таке може бути? Міліція, охоронці громадського порядку, а не втручаються в громадське заворушення. Людина пальнула із травматичного пістолета. Так і живемо. Там під комітетами люди все ще лишаються блокувати роботу народних депутатів, які повинно бути. Спартака вдарили по голові. Щоб вас так багато було, шановні глядачі, на прес-конференції, на якій говорять про серйозні штуки. Так от,
Міліція застосувала, виходить, проти людей, які блокували роботу, не блокували, а стимулювали роботу Верховної Ради. Безпрєдєльщиків. Це факт. Під'їхала швидка, але це лише одна машина. Зараз виясняють, хто кинув гранату. Багато людей з камерами, але мало хто з камерою так близько до сесії, як я. Роблять коридор для потерпілих, для швидкої. Це був коктейль Молотова. Їде швидка. Шановні глядачі, дякуємо. Вбачаєте за пальничка. Дякуємо, що дивитесь. Людину вдарили по голові дуже. А вона займалася тим, що заставляла працювати депутатів Верховної Ради. Вони давно обіцяли вона приймати багато спільних рішень, але тепер цього не прийняли і вже отут по регламенту збираються йти на канікули. Дивіться інші наші стріми, інші дні на Спільно ТВ. Так само ми пишемо статті, розвиваємо службу новин. От шикується черга. Потерпіли. Так от, сайт Спільно ТВ стає платформою для громадського суспільства, і ми пишемо новини, ходимо на стріми, показуємо різну жесть, от як тільки що. Ми хакнули для того, щоб ви могли з-за комп'ютера подивитися, що відбувається, що заточило газ. А за це можете пожертвувати певні гроші сайту Спільно ТВ. Ви це можете зробити шляхом заходження на сайт Спільно ТВ і, знайшовши там реквізити банку, які лежать десь дуже близько на сайті, я вам прямо зараз не покажу. Банківські реквізити, на які можете перерахувати допомогу нам. Ми існуємо на пожертвування людей, які після Євромайдану стають все меншими і меншими. Працювати ми хочемо все більше і більше, стаємо все більше і більше професіональними. Допоможіть матеріально Спільно ТВ. От. Люди говорять з людьми, хваляться, хто кого, хто скількох вдарив, які погубили Росія. Отака історія. Отже, як ми бачимо з цього відео, ми бачимо, що там біля Верховної Ради, це, як я розумію, комітети Верховної Ради, було повідомлення, що там вибухнула граната. Ми зараз перевіряємо, що там відбувається. Наш журналіст громадського відеооператор Нікіта Маккензін зараз поїхав туди подивитися. І, власне, ми тоді матимемо включення, щоб зрозуміти, що відбувається. Там були якісь сутички, я от читала тим часом, поки було відео, що активісти перекривали вихід з Ради і не випускали депутатів. Можливо, це пов'язано з цим. Як тільки ми матимемо якусь напевну інформацію, чи був якийсь вибух, також бачимо, що там є швидка, ну, з відео щойно бачили, що відбувається під Верховною Радою, будемо одразу інформувати наших глядачів. А ми повертаємося в студію, у нас в гостях Марго Гонтар, засновник сайту StopFake. Ще один фейк ми подивимося. І так, це ми починали дивитися його, це відома гастролерка, оця Ципко, виступала в ролі постраждалої в одеській трагедії. Творча людина. Та-та-та, от ми зараз я її виведу на екран. І там один, там був певний момент. От, на жаль, немає звуку, не може звук вивести. Ну, головне, що вона тут. Оце вже вона, правда? Так, це Марія. Начальником ВДНХ.
города Одессы устроил террор для того, чтобы доказать, что он действительно с этой секты майданутых. Он раздал полностью все координаты. Так, і вона там за свою подругу була, з якою її часто теж бачили. От. Вона каже, що вона постраждала в цій трагедії. Так. Більше того, її подруга ще й використовує, з якою теж її часто бачили, вона використовує там, вона каже, що багато їх активістів полягло, мовляв, тому що вони були тільки з палками, а що робити, тому що проти них люди були зі зброєю. І навіть одне це, в принципі, не відповідає дійсності, і навіть якщо не брати все інше, тому що вже є і докази, і фото, репортажі з тих жахливих подій. І було видно, що, особливо відео є такі достатньо яскраві, як зі сторони проросійських активістів, люди з, там, скажімо, опізнавальними знаками, що вони підтримують саме ідею федералізації, вони стріляли по проукраїнським активістам. І, власне, все це і стало взагалі причиною, чому їх почали переслідувати до того самого Куликового поля. І, власне, вся ця потім ситуація трапилась, потенційно через це також з Домом профсоюзів. Тобто... От вона знову, так. Так, ну і вона взагалі, тобто, якщо навіть вона була помічена у багатьох відео, наприклад, які десь там ще добре, це була там Одеса, здається, Сімферополь, знає, також був, але ще вона ось була помічена з цього в Луганську вона була, коли вона була названа багатьма людьми там, як організатором підтримки цієї незалежності ДНР, ЛНР так званих. Ага. Тобто вона називалася сама з Луганську і там дуже жваво і радісно опозувала журналістам. От. Тобто, взагалі просто оця новини про Ціпко, вони набирають найбільшу кількість взагалі лайків в репостів у нас на Фейсбуку. Тобто люди просто вже такі, просто скільки вже можна. Так, от знову, бо є також, і ще вона там брала участь, теж вона в київських мітингах, та? Раніше трошки так, в зимовому, коли вона була. Вона підтримувала, власне, як це правильно сказати, тобто там за чистий Київ, здається, за чистий Київ це була не з нею історія, це була Лена Данільченка, здається. Але вона в будь-якому разі теж це була підтримка, скажімо, антиукраїнська взагалі. Вона була проти української, скажімо. Тобто в кількох ролях одразу виступила. У мене, Марго, до вас тоді таке питання на завершення. Як перевіряти інформацію? Може, є якісь базові речі, які може робити кожен? Так, є базові. У нас, по-перше, є ціла стаття про це, як, скажімо, розпізнати фейк. Ось така окремий розділ. І от я раджу, якщо що, дивитися на нього. Але, в принципі, головні речі, тобто це, по-перше, не довіряти будь-якій інформації. Тобто будь-яка, яка і вже тепер і соціальним мережам теж не дуже можна довіряти, можливо, їм в першу чергу. Варто, я думаю, все-таки дивитися кілька джерел. Тобто, можливо, подивитися там, щоб це були все-таки різні точки зору, і дивитися, це вже фактично підходити до цього більш відповідально, тобто, в першу чергу, тому що, знаєте, люди підходять відповідально до того, що вони їдять, але достатньо так дивитися на те, що вони споживають як інформацію. Ну і є базові речі перевірки, як можна перевіряти, якщо ви вже не впевнені. Ті самі пошуки по Google цих картинок, спроби пошуку відео по якимось ключовим словам. І все інше це вже фактично робота професіонала. Тобто, все-таки, я думаю, людині, яка просто є читачем і глядачем, наприклад, споживачем інформації, їй складніше без, в першу чергу, цього часу знайти і виділити, і перевірити дуже багато інформації, якщо вона не є такою швидкою, як фото, наприклад, а це є заява офіційних осіб, яким треба додзвонитися і все інше. Так, це, до речі, підтверджує таку думку, я забула, хто це сказав, але про те, що найважче з правдою у часи, коли все може бути правдою. Так. І в момент, коли всі починають сумніватися, вистачає там, наприклад, моменту, що там українські СМІ в якомусь там моменті щось сказали не дуже правду, тому я не вірю всім українським СМІ. Є така певна позиція таких людей, які можуть підтримати, наприклад, російські медіа. І ти нічого не можеш доказати, тому що там може це одне якесь, одна ситуація не показує все, але у них є позиція. Головне, мені здається, все-таки бути відкритим і розуміти, що зараз не можна довіряти нормально повністю нікому. Все перевіряти. Дякую, так. Марго Гонтар, засновник проєкту Fake News. І дивіться, ця дівчина, її колега, вони показують Україні, показують Росії, показують світу, де нас обманюють у новинах. Так, і останнє просто, що з нами є велика команда, яка з нами працює, вони теж нам все це показують. Добре, дуже дякую, Марго. Дякую, що прийшли до нас. Так,